0 viewers. Це тестова трансляція. Ми пробуємо тести з нового девайса, як це транслюється. От, зума немає, фізично немає, бо екстеншн не дозволяє. Це чат. Нічого не пишуть ніхто. От один viewer. Це ми. Угу. Бачиш, не показує? Да, третє. От. І... От, коли ти завершиш трансляцію, коли транслює, то показує квадратик. Коли готовий, ну, готовий трансляцію,